У Миколаєві нельотна погода. Міжнародний аеропорт Миколаїв не приймає рейсів. Будівля аеровокзалу розвалюється на очах, а борги ростуть в геометричній прогресії. Нині намагаються втриматися за останню соломинку і таки поновити сертифікат авіабезпеки. В іншому випадку аеропорт можуть віддати державі або взагалі ліквідувати. Миколаївське литовище зустрічає гостей непривітно. Пустинні зали аеровокзалу, в яких на голову от-от поривається впасти шмат занедбаної стелі. Калюжі у залах від недавнього дощу і побажання щасливого польоту. Як сумне нагадування про колись процвітаюче підприємство. Керівництво області з цілою когортою народних депутатів, перш ніж зустрітись з колективом, оглядають аеропорт. Потім йдуть до людей. Їх тут нині працює не більше сотні. На зустрічі і того менше. Висловлюють свої нарікання. Перше – зарплата. Її тут не бачили уже давно. А заборгували немало-небагато – майже 4 мільйони гривень. Ну, без зарплати я знаходжусь так, як і весь колектив, уже другий рік. Це десь 14-15 місяців. И очень тяжелое положение у нас по заработной плате. Дочь работает медсестрой, что-то выделяет. Сын в АТО уже год служит, находится там. Он что-то чуть-чуть помогает. Вот так и выживаем. Не я ему, я мне стыдно, потому что у меня ребенок находится уже год в АТО. Я не могу ему передачу передать. Не за что купить. Мне стыдно. Працівники нарікають на керівництво. Мовляв, коли призначався новий директор аеропорту, йому видали кредит довіри. Та за 7 місяців свого головування він нічого не зробив. Спеціалісти тікають, шукають інші місця роботи, а аеропорт розграбовується. Вирізається все, вбирається. Новий руководитель прийде, вместо того, щоб розробляти програму виходу із кризи, починає вирізати то, что еще осталось, то еще. Настроили много, понимаете, с трудами тогда строили, а сейчас вырезается все подряд. У нас смена в Ухры 2 человека. Территория 340 гектар. То есть в состоянии они обойти даже эту территорию ногами, конечно, нет. А транспорта нет. Весь ухровский транспорт стоит ввиду отсутствия топлива. І нарешті третя проблема – сертифікат авіаційної безпеки. Зараз намагається отримати його знову. За словами виконуючого обов'язки директора підприємства Олексія Милашича, шанси на його поновлення є. Насамперед, якщо відремонтують злітну смугу. 5 тонн мастики РБВ або 100-150 тисяч гривень. І можна довести смугу до ладу. Я був в госавіаслужбі в этот вторник. І на даний момент нам сказали – проводите всю роботу по устраненню недостатків. Однак навіть це сумнівна надія на відродження аеропорту. Борги у нього близько 30 мільйонів гривень. Про рейси немає й мови, та й активніші конкуренти – Одеса та Херсон – забирають пасажиропотік. Навіть при наличии сертифіката у аеропорту должно бути заключено достатньо договорів з авіакомпаніями на рейси, на те, щоб якась робота була. Сейчас поднимался вопрос о весенне-летней навигации, было сказано, да-да, но на весенне-летнюю навигацию договора заключаются осенью предыдущего года. Сподіватися на дотації з обласного бюджету не варто, пояснює Вадим Меріков. Обласний кошторис і без того бідний, тож таких витрат не потягне. У губернатора, на думці, 2 шляхи вирішення проблеми. Перший – віддати аеропорт державі. Другий – ліквідувати підприємство взагалі. Було направлено обращення на Кабінет міністрів України, непосередньо на Міністерство інфраструктури для передачі даного сооруження і взльотної полоси государству. Ответ мы еще не получили. Мы будем рассматривать также вопрос о ликвидации данного предприятия и на базе собственности, которая стоит на балансе сейчас предприятия, создание нового совместно с городским советом. Аеропорт завис в очікуванні. Чекають одразу і відповіді Державіаслужби, і Кабміну, які вирішать хоча б часткову долю миколаївського литовища. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».